ті діти, які повернулися, це абсолютна недовіра до навколишнього світу. Це був початок твоєї війни. Він був наймолодшим, да, з Небесної Сотні. Це теж був шок. Чому діти? Я люблю. Є певна теорія, яка описує, як захищати дітей, як в реальності зробити так, щоб діти не постраждали, як дитинство може продовжуватися навіть в умовах війни. Воно може продовжуватися. Воно і продовжується. В тебе створилася така мережа родин? Я тоді ходила, от дійсно, як християн гонили, так і мене з тими психологами виганяли з кожної школи. Зараз, через 10 років, це абсолютно нормально говорити про психологічну допомогу. А про що вони знімають кіно? Про те, що вони втратили. Вас почули? Голоси дітей будуть почуті. Люди, які були в цепочці примусової депортації, викрадення і переміщення дітей в Росії, вони будуть сидіти в тюрмі до кінця всіх своїх днів. Олена Розвадовська, правозахисниця, голова благодійного фонду «Голоси дітей». До 2014 року вона працювала прес-секретаркою в Офісі Уповноваженого президента України з прав дитини. Від початку російсько-української війни переїхала на Донеччину і як волонтерка надавала гуманітарну, психологічну допомогу дітям, що постраждали від збройної агресії РФ. За 4 роки її волонтерство розрослося до благодійного фонду «Голоси дітей», який вона заснувала разом із Азадом Сафаровим. За її підтримки та Азада Сафарова був створений документальний фільм «Будинок зі скалок». Стрічку номінували на премію «Оскар». Олена Розвадовська входить до списку 100 впливових жінок за версією BBC. Олена, рада вітати в нашій студії. Привіт. Ми знайомі давно. І можна сказати, це був і початок твоєї війни. Чи можна так назвати твою діяльність з 15-го року чи з 14-го року на Сході? Особиста війна. Чому діти? Я до того працювала в Офісі Уповноваженого з прав дитини. І, в принципі, до того вже 5 років займалася, працювала в сфері захисту прав дітей. І коли стався Майдан, і ми, в принципі, тоді говорили про те, що діти і протести, наскільки це нормально, як вони мають бути захищені на протестах, на яких стріляють справжніми пулями і вмирають люди. І тоді ми пам'ятаємо, був Назар Байтович, він загинув, здається, він був наймолодшим, да, з Небесної Сотні, який був застрелений. Це теж був шок тоді, да, в центрі європейської держави гине підліток на протестах. Потім почався Крим, і Донецьк, Луганськ, і так звані всі ці республіки. І тоді стало дуже зрозуміло, що є певна теорія, яка описує, як захищати дітей, які постраждали від війни, або які знаходяться в центрі збройного конфлікту, війни, будь-чого пов'язаного з протистоянням, насильством і таким міждержавним конфліктом. Стало зрозуміло, що в реальності зробити так, щоб діти не постраждали від війни, дуже мало знань і практики. Це таке було складне питання, бо ніхто не міг дати відповіді правильної. І ніхто і не прагнув її давати, бо це ж за неї прийдеться відповідальність нести. А яка відповідальність настає, коли на школу впаде бомба? Мені особисто тоді не вистачало такого дуже практичного досвіду, усвідомлення, от що це, чому навіть якщо закликають виїжджати, чому не виїжджають, що для цього треба зробити? І ти пакуєш речі? Тому так, тому я переїхала у Слов'янськ тоді і так якось думала на місяць, на два, там затягнулося на 5 років. Це було таким певним і теж таким своїм викликом і своїм бажанням поборотися з цим стресом. Тому що ти бачиш, що порушуються права дітей, але ти ніяк не можеш на це вплинути, ніяк на це не можеш відреагувати. Ну, немає в тебе інструментарію, але щось робити треба, тому... І це від цього стрес був в тебе? Так, да, тому що ти відчуваєш свою таку юзлес, таку непотрібність. Наша ти тут вся в Києві, коли от мільйон дітей сидять в заручниках у так званих фейкових республіках, а як їм реально допомагати? Ну, немає ніякого інструментарію. Ну, значить, що ти можеш зробити? Можеш зробити тільки те, до чого можеш дотягнутися. І легше до них дотягнутися, якщо ти там поближче, навіть фізично.
А перший виїзд, пам'ятаєш, що це були за діти? Це був виїзд якраз от в Попасну, і тоді, коли були бої за Дебальцево, дуже такі, це були прям чуть ли не останні вже виїзди в Дебальцево перед тим, як його окупували. Було дуже незвично, взагалі шоково навіть це все бачити, да, тому що ти якби стаєш свідком бойових дій вперше в своєму житті, і ці всі і укриття, і підвали, і ці всі ліжка в холодних тих сирих підвалах. Ну, звичайно, це було шоком. Але те, що я туди переїхала, ну, зрештою, як просто людина-волонтер, да, я пішла собі з роботи і була собі просто звичайною людиною. І тоді, от на фоні цієї гуманітарної кризи, в принципі, волонтер – це було щось таке, що люди сприймали і, ну, якби, довіряли, да, відкривалися. Тому що представникам державних органів влади могли не відкриватися, не довіряти, тому що, да, там різні були ситуації. Представникам Збройних сил України також. Хтось був абсолютно проукраїнський, довіряв, хтось навпаки, да, працював на країну-агресор. Тому бути таким волонтером, який щось може тобі дільного принести, матеріального в хату, до цього, ну, у людей було так. Таке, да, відкрите ставлення. Тому навпаки мені дозволяло це. Ну, страшно було тоді в той виїзд? Тоді, ну, напевно, все-таки було важко усвідомити, що це реальна війна із такими затяжними, неймовірними в подальшому бойовими діями. І перші місяці все одно більше якось так на тому, що все буде добре, ну, не можна ж так просто брати і гинути. Але з часом, ну, ставало все більше, це приходило усвідомлення цього досвіду війни, ставало більше. І, да, вироблявся вже не такий страх, як абсолютна обережність і просто, ну, от розуміння автоматично, що можна і що не можна. Ну, умовно, якщо темнота спала, все, не висовуєшся. Якщо там дорога не дуже ти в ній впевнена, все, не ризикуєш. Ну, тобто, просто з'явився оцей такий досвід, як тобі вижити в зоні бойових дій. В тебе створилася така мережа родин. Як тебе сприймали? Ну, сприймали нормально, коли бачили нормальне людське ставлення. Тому що тоді, ще 14-15 рік, дуже багато людей жило атмосферою антимайдану, Януковича, який втік, і ще хтось міг підтримувати це. Жили в атмосфері там, а може все-таки тут за республіку якусь треба було боротися. Да? Тобто, таке трошки інший був ще такий вайб, ніж потім, да, уже з утвердженням України там на цих територіях. І воно, ну, стало змінюватися. Тоді дуже багато було недовіри. Я пам'ятаю, ми навіть з волонтерами приїхали в Станицю Луганську, приїхали під хату, залишили це і пішли в хату там, ну, розмовляти з дітьми. Все. Ми виходимо, наші кольоса шини пробиті. Ну, хтось з місцевого козачества проходив повз і потім сказав такі: ми козаки, ми здаємося. Ну, було, да, дивно трошки, але ми тоді дуже добре розуміли правила виживання. Не затримуватися до темноти, не їздити по тих дорогах, яких ти не знаєш, не можна ніякими ні об'їзними, нічим. Тримати максимально таку нейтральність і не входити в якісь в конфлікти. Да. І таку мати таку більш все-таки на конструктив налаштовану позицію. От, будь ласка, які потреби, що треба, щоб діти пішли в школу, зібралися, не мерзли. Зібрали все. І з часом уже оцього налагодження, і коли, да, бачать по тобі, що ти якась адекватна людина, і люди вже відкривалися і не мали цього такого якогось страху. Як діти реагували? Було те, що ти досі пам'ятаєш з тих перших виїздів, чим тебе вразила якась дитина? Та діти, як діти всюди, воно більше вражало ця адаптація, да, пристосування. А реальність така, що люди до війни адаптуються, і діти граються на майданчиках, і там канонада якась стрілкова, там діти з гірки спускаються, там в школі вікна нові ставлять, бо ж треба починати. І це таке місиво з життя і смерті. А виходу інакшого немає, як пристосуватися, адаптуватися, бо ти не бачиш свого інакшого життя ніде. І от спостерігання за тим, як дитинство
може продовжуватися навіть в умовах війни, ну, це було таким найбільшим. Воно може продовжуватися. Воно і продовжується. Просто в інших обставинах і в інших даних. Але воно все одно продовжується. Вони, діти, як люблять бігати, так і бігають. Просто там вони з кущів, там, не знаю, квіти виносять, а там вони мені з кущів от ці гради якісь по-ламки повернуті. Да. О, Олена, я знайшов адграда. Серце в п'ятки, аж. Але ж це реальність. От усвідомлення цього, що життя все одно продовжується, воно було таким найбільш, напевно, найяскравішим. Це те, що можна тільки в реальності побачити, його не прочитаєш ніде. А як ти зрозуміла, от на війну, хто важче реагує, хто довше переосмислює, переживає, проживає? Діти чи дорослі? Родина, в якій діти оточені любов'ю, і якось всі так тримаються, і більше на такому якомусь позитивному цьому, вони набагато там легше могли триматися і сприймати те, що окей, зараз це необхідність, от так зараз пожити, свої акумулювати зусилля. Тому, напевно, в цілому просто, що у дітей немає такого довгого досвіду життя, як у дорослих, да? Якщо дорослий втрачає свою квартиру, на яку він працював 20 років, ну це безумовно набагато більша для нього стресова подія, ніж там дитина в 6 років може не розуміти вартості цієї квартири, в якій вона жила, і от вони живуть в іншій квартирі. Тобто тут із-за того, що у дітей немає так багато досвіду минулого мирного життя, дорослим часто набагато важче сприймати таку зміну, такі події, таку втрату. От з цієї сторони, там, дорослим, ну, мені видавалось, на мій погляд, було важче. А були випадки, коли діти допомагали дорослим, навпаки, і ставали опорою? Чи нормально це? Да, це нормально. Це нормально, тому що, ну, ненормально це війна. Все, що допомагає боротися з війною, це нормально. Нормально ставати опорою, нормально плакати, нормально істерити, депресувати, всіх звинувачувати. Все нормально. Ненормально це війна. Напевно, війна точно ще дуже багатьох кого може навчити тому, як треба не прив'язуватися до матеріальних речей. Як би боляче не було, але перше, що ти втрачаєш, скоріш за все, це все матеріальне, що ти нажив. І тобі якось треба почати жити, да, в нових обставинах і прийняти цю втрату. Ну, можливо, діти завжди нам нагадують про такі більшу цінність нематеріальних речей. Да? Дитині, всім ж ми знаємо, дитині не так важливо дорога іграшка, як час, який проведе тато чи мама, коли будуть вони гратися цією іграшкою. Ти писала про те, що у себе на публікаціях, в соціальних мережах, що дітям треба давати виговоритися. Для мене, наприклад, як для воєнкора на фронті була проблема, тому що я цензурувала себе, а чи не нанесу я шкоду дитині, якщо я буду її про щось розпитувати. Бо історії їхні були такі, що вони бачили, як їхніх рідних могло поранити уламком, як помирала мама, як розривалися снаряди. Вони дуже буденно про це розповідали. Война – это война, когда стреляют. И снаряды ложатся возле твоего дома. Вот документы, аптечка, вот. Ти кажеш, що треба їм давати виговорити оце все про війну. А чому? І чи не наносить це їм шкоду, якщо ти їх розпитуєш про якісь події, які були травматичні? Угу. Ну, бачиш, тут є два різних такі моменти. Давати право проговорювати, проживати свої емоції важливо, але важливі обставини, в яких це відбувається. І в першу чергу це має бути безпечний простір, так зване, да? Безпечне середовище, в якому можна про це говорити. Зйомки якраз можуть не містити того такого, да, сетінгу безпеки. Тому до будь-якого появлення навіть дитини от на телебаченні дійсно треба підходити дуже-дуже виважено, тому що дитина то може хотіти навіть тобі все розказати, але її життя може погіршитись після того, як її хтось побачить на екрані, да, впізнає і щось, да, там може, в принципі, да, не так якось вплинути навіть на її безпеку. Тому це правильно, коли журналіст тебе 10 разів запитає, чи доречно брати інтерв'ю у дитини, і навіть якщо вона хоче йому все розповісти, чи доречно це все випускати і видавати. Тому що, ну, безпека дитини ключове. Ну і друге, не для кожної дитини там спілкування з незнайомою людиною перед камерою є нормальною подією. А от коли ми говоримо про те, що для того, щоб прожити певні події, їм
у дітей є бажання їх якось прожити, проемоціонувати або розповісти, то це ситуація, коли є оцей простір довіри, є дорослий, який знає, як поводитися з дитиною, якщо її перехоплюють емоції або захлинають певні травматичні спогади, як не повести дискусію в те русло, щоб дійсно дитина травматизувалася, і як не випитувати зайвого. Просто, що може бути зайве? Деталі, події. Якщо вже у дитини є відчуття того, що вона вже розповідає про щось таке дуже персональне, то випитувати, а тобі страшно було там, а що ти пам'ятаєш з того? Це, мабуть, ці такі питання треба, можуть задавати тільки спеціалісти. І то, якщо це в цьому є потреба. Тому що я ж говорю не про те, що ми хочемо почути все, що сталося з дітьми, а про те, що діти мають бажання щось розповісти. І коли ми стоїмо на позиції дорослого, який просто дає їм простору для того, що вони хочуть нам розповісти, часто це не зовсім те, що цікавить саме нас, бо ми туди можемо прийти до дітей з дуже конкретним запитанням. А що тут робили денеерівці, коли приходили в твоє село? Нас може цікавити це. А у дитини може бути потреба розповісти про те, як вона прощалася зі своєю кішкою або собакою, коли їхала з дому. Тому тут треба дорослому працювати зі своєю цікавістю. Да? По-перше, для чого? По-друге, максимально толерантно і етично. А що дає це дитині, коли вона проговорила це? Не тільки проговорила, вона може промалювати. Це про право бути разом зі своїми переживаннями. Тому що часто, навіть в нашому суспільстві, є оцей такий ментал, такий сет. Все тримати в собі. А ти ж, хлопчик, чого ти плачеш? Хлопчику 6 років, нічого на минуточку. Чоловіки не плачуть. Чоловіки не плачуть. До чоловіка, як мінімум, років 15. Ой, негарно на людях, що ти істериш, не плач, мамі, їй так важко. Це, в принципі, заборона на будь-яке проявлення свого болю, свого жалю або своєї радості, будь-чого. Тому це більше про навіть наш майндсет – давати дітям право бути своїми емоціями, словами, переживаннями. А в контексті війни воно ще ж посилюється тим, тому що переживання посилюються, тривога могла посилитися, страх точно міг посилитися. Тому це більше про це допомогу дитині через те, що ми бачимо і приймаємо її з усіма її емоціями і тим, що вона хоче розповісти. І тут дійсно відкриваються дуже такі неочікувані інколи відкриття. Авіація ударила 9 раз, и потом начали стрелять грады. Это мой дом. Ого. Да, мы заплывали. Бачу, мама, как нас заплывали. Когда мы заехали на первый украинский блокпост, там люди даже не заставляли маму и папу что-то делать. И там не было такого, что что-то не то сказал, и все, уже тебя могут убить. Меня сейчас радует жизнь, что война отошла чуть дальше от нашего города, и не так уж слышны выстрелы, и что уже хотя бы есть свет, вода и газ. Як це витримати 10 років, слухати історії дітей, які не мають фактично дитинства, але адаптуються? Це така моя теж адаптація певна. У мене там через перші 9 місяців я просто лягла, фізично. І потім пропрацювала це, я сама із психологом працювала тоді і досі працюю. І працюю над своєю цією прокачкою можливості, стійкості, резильєнтності до таких видів стресу. Далі це така просто здатність, уже внутрішня можливість такої стійкості і резильєнтності до будь-яких проявів, чи будь-якого розвертання ситуації, чи будь-якої історії. І вимкнула в собі режим, в принципі, дивуватися будь-чому. Тобто це коли ти допускаєш, що можливо все. От немає вже чогось такого, що неможливо, або що ти навіть собі не уявляла, що може статися.
є оцей майндсет, що можливо все. І тоді в мене просто вже мозок мій працює виключно в конструктив. Що з цим можна зробити? А не втрачаєш при цьому емпатичність? Ні, не втрачаю, тому що я досі працюю з цим. Да? Я не виговорила від самої теми, знаєте, так буває, все, я вигорів, я більше не можу цим займатися, я йду там в бізнес там, або от щось кардинально інше. Ні, я її не втрачаю, тому що це інтерес всього мого життя. Немає такого дня, щоб я проснулася і подумала, а як же ж мені вже це все надоїло, бо ну, інколи ж це перебор, інколи це дійсно емоційно важко, особливо коли ти волонтер, то зараз у нас уже фонд, у нас є зарплати, а тоді це життя виключно все, що ти можеш, ти віддаєш, і собі можуть і дякую не сказати, більш того, і послати, і сказати, що ти ще й неправильно все зробила. Тобто емоційно складно, да, важко, але ніколи в мене не було цього відчуття, що я більше не хочу цим займатися. Ну, я люблю, і мені подобається те, вони що я друзі? Роблю. Чи все ж таки дистанціюєшся? Ну, багато дітей, да, на початку, звичайно, це така була дружба, да, і ми з багатьма дітьми тримаємо контакт. Двоє дітей, з якими ми в Авдіївці познайомилися, вони жили там на старій частині, вони вже стали старше 18 і вже зараз в нашому фонді працюють. Да, такі історії, да, навіть. Да, один, да, Ріта, дівчинка, вона працює в нашому київському осередку з дітьми, меншими теж сидить. От, а Костя, він на наших таборових програмах працює. Це є вони результат. Вони виросли з нами, да. Якого ти чекала? Вони виросли з нами, да. Потім ще одна там дівчина Маша, з якою ми познайомилися, вона з Горлівки так втікала в свій час. Ще дитиною ми познайомилися. Зараз вона вже у нас літредактор у фонді теж. Вона на одному з каналів працює, вона на журналістку вивчилася, і ще й літредактор у нас у фонді. І багато є дітей, які вже попоступали. Там ти їх зустрічаєш, вони там 7 клас, а зараз вони вже другий курс, і ти вже не впізнаєш. Тобто є дуже багато таких дітей, з якими ми так якось дуже довго. Виросло покоління війни. Так, да, діти, які виросли, які не пам'ятають, мабуть, свого дитинства і без війни вже. І як це вплинуло на них? От що ти можеш сказати? Ну, я не робила... Це сильні особистості? Ну, я думаю, що в кожного ж теж індивідуально і в залежності від того, хто яку підтримку отримував. Я точно бачила, що якщо давати дитині можливість боротися з важкими обставинами, то це можливо. Плюс, що точно розумієш під час війни, що не можна думати про дітей як про завтра. Це як? Ну от діти, наше майбутнє, от зараз ми тут ще сильно ще там з війною розберемося, а завтра от ви виростете і якраз ви будете ще тут теж. Про дітей треба особливо під час війни думати тільки як про сьогодні. От сьогодні все, що можна допомогти і дати дитині сьогодні, тому що все, що ти в них вкладеш сьогодні, ну, власне, таке завтра і буде, да? Можуть батьки не помітити, що є проблема? Можуть. І це ми зараз дуже багато працюємо над такою саме психоедукацією. Як помічати такі, ну, загрозливі, да, ситуації і стани з батьками, з дітьми. Батьки – це взагалі перші, хто дитину бачить. І дитина сама не може прийти і розпізнати свою потребу. Все йде через батьків. Ну, якщо ми не говоримо там про 14+, коли вже там є усвідомлення, да, і розуміння того, що от і підлітковий вік. А до того часу, ну, дитина повністю залежна від того, що батьки розпізнають чи побачать. І це дуже важливо. І я дуже добре пам'ятаю, що 14-15 рік, коли це взагалі була стигматизована тема. Який психолог? У нас все нормально. Ну, щоб не було тавро психічно хворого. Ну, так, так. Або там заходиш в школу, зайшла в школу, директриса годину плаче про те, як тут було, все, що вони пережили. Я така кажу, потім про психолога, вона каже, ні-ні-ні, у нас же все нормально, нам, ну, ми нормальні. Тобто це взагалі було таке, як стіна. Я тоді ходила, от дійсно, як християн гонили, так і мене з тими психологами виганяли з кожної школи. Але з часом, да, якось все почало вже так. І багато дуже міжнародні організації тоді навчили психологів, і трошечки програми почали. Ну і батьки так трошечки згладили для себе вже це відчуття, да, ну це нормально, це не больниця, не психбольниця. Це не тавро,
сходити до психолога. Зараз, через 10 років, вже, звичайно, да, це абсолютно нормально говорити про психологічну допомогу. Багато людей звертаються до вас після 24 лютого? Дуже багато людей звертаються, тому що у батьків є дуже чітке розуміння того, що там, якщо ти при кашлі ще розумієш, як свою дитину, а при панічній атаці ти вже не розумієш, що з нею робити. Або якщо вона почала заїкатися, або якщо дитина в 11 років пісяється в ліжко, то тут вже стає такий, ого, я тут вже взагалі не розумію, що робити. Тому багато дуже людей звертається. Дуже. У вас арт-терапія є, я бачила, і мене зацікавило те, що ви пропонували дітям і робили це, сценарії писали, кіно навіть вони знімали. От мені цікаво, а про що вони знімають кіно, і наскільки вони відгукуються на це, і що вони відчувають, коли ви їм пропонуєте зняти своє кіно? Ну так, да, це такий цікавий проєкт. У нас дуже багато таких програм, які начебто й пов'язані з психологічною реабілітацією, психосоціальною реабілітацією, але вони не про пряму роботу з психологом, а про інші інструменти бути почутим, побаченим і проживати свої емоції. Тому для тих підлітків, яким важливо ще щось більше і розповісти, і важлива якась і презентація себе, і створення якогось ком'юніті по інтересам, ми створюємо такі проекти, і це один з них, курс сценарної такої майстерності з Марисою Ніктюк, це сценаристка і режисерка. І психолог у нас був на кожному занятті для того, щоб якщо у дитини буде дуже важка якась така ситуація, то ну, допомогти. Да. Це теж метод через прокачування навички своєї. Ну, от дитина, наприклад, їй вона підліток, вона цікавилася написанням сценарієм, вона, в принципі, літературно хоче розвиватися. Прийшла війна. На цих всіх хотіннях да, ставиться крапка, тому що нікому до цього немає діла. А у підлітка це переживається дуже важко, тому що ну, для нього це було смислом, ну, сенсом. І тому важливо створювати оці такі можливості для підлітків розвиватися і все-таки підтримувати свій інтерес, тому що підтримка цього здорового інтересу – це підтримка інтересу до життя, в принципі. Якщо ти втрачаєш, от вже немає нічим тобі займатися, дуже легко втратити, в принципі, цей інтерес до життя, депресувати, а потім у підлітків можуть получатися, да, і у дітей, в принципі, да, там інші вже такі більш деградуючі ну, процеси, які не дозволяють там, да, нормально розвиватися. Тому цей проєкт, він про те, щоб допомогти дитині тримати свою віру в те, що от вона може творити, створювати в даному випадку сценарії. Зараз у нас відкрилася музикальна група. Да, і діти вивчають твори народної музики і там теж творять. Фільм в даному курсі про сценарну майстерність, він народився в кінці ad-hoc. Тобто діти писали сценарій, і ми не планували цього. Але вони такі, о, так давайте знімемо, ну давайте. І ми підтримали, і вони самі творили, і знімали цю картину. І це, знову ж таки, от можливість дати дитині виговоритися, да, бути побаченим, почути. Вони знімали фільм про те, що вони втратили. Все ж таки про війну. Угу. Ну, так, ну про своє життя на фоні війни. Да, про свої втрати. Ми там граємо таких героїв, на яких ми схожі, як в реальному житті, щось тому, таке. Тому що ми граємо себе. Да. Камера, мотор. Війна де 9 років. Мені було 7, коли мої батьки боялися за наше життя. Зараз мені 16. А потім ця самотність. 11 ракет, запущених по Краматорську в одну ніч. Цеплюся в землю руками і ногами. Пущу корінь. Ви теж маєте внесок, зробили у фільм, який був номінований на Оскар. Ми були частиною української саме команди. Азат Сафаров як другий режисер і я як локальний координатор.
так. Це фільм, який ми знімали в Лисичанську. І зараз, звичайно, найболючіше те, що той Лисичанськ неможливо вже приїхати, бо він окупований. І, напевно, це такі останні зафільмовані в хорошій якості кадри Лисичанська саме в цьому фільмі. І діти непрості там. І діти непрості, тому що це такий центр психосоціальної реабілітації. Вони потрапляють в цей центр на 9 місяців. І за ці 9 місяців вони або втрачають своїх батьків, бо суд вирішив позбавити батьків батьківських прав. І вони будуть або усиновлені, або перейдуть в іншу інституцію, якусь інтернат. Або батьки за ці 9 місяців трошки виправляться. Ну, сьогодні я зазвонила з Анжелікою Ніколаївною. Да, и хочу тебе сообщить приятную новость. Завтра бабушка тебя забирает. Да, так что все хорошо сложилось. Да, да. Так что красотуля. Завтра? Да, завтра все хорошо. Це такий перехідний період, да, в якому дитина поміщена в цей центр, і діти ж віком від 3 до 17, тобто це в 3 роки. Це було дуже важко, дуже важко. І війна поряд, і соціалка така глибока. Ну, це, тобто це абсолютно соціальна, да, тема. А от те, що не номінували, але Оскар не дали, ви вважаєте, це програш, чи все ж таки ваших дітей почули? Ну, Оскар, церемонія Оскара і червона доріжка – це ж якийсь паралельний собі всесвіт, який існує десь, і всі збираються. І тут будинок зі скалами. Да, і тут така важка соціальна тема. Я думаю, що це дуже велике досягнення, що ми прийшли в п'ятірку в номінації, і це вже визнання, тому що там один з п'яти, це, оцих 5 – це з мільйона, да? Тобто це дуже високе оцінювання, і ми отримали, ну я знаю, що режисер отримував дуже багато зворотнього зв'язку про неймовірну художню цінність і якість цього фільму, тому що там немає жодного постановочного кадру, жодного задуманого діалогу чи якоїсь зіграної сцени. Жодної. І в цьому найбільша цінність цього фільму, тому що там діти так ніби грають, живуть своє життя перед камерою, ніч ніби вони її не помічають. І хлопці знімали за такою дуже технологією, яка дозволяла їм практично розчинятися в тому просторі, де були діти, і просто фільмувати їхні емоції. Тому тут є абсолютне задоволення від того, що фільм визнано. І потрапляння в номінацію – це вже дуже високе професійне визнання. Саме ці діти, які не мають батьків, сироти, в таких притулках, на них націлилася Росія під час Великої війни. Наскільки це травма для дитини, коли її просто беруть і просто вивозять в іншу країну? І кажуть, тепер ти будеш жити тут, а потім як товар передають, а ти будеш жити от у цих батьків, там, хто всиновлює, да? Або просто в будинку сиріт. Угу. Ну, сказати, що це дуже важка ситуація, це нічого не сказати, чи це травма. Я дуже сподіваюся, що колись всі люди, які були в цепочці примусової депортації, викрадення і переміщення дітей в Росії, вони будуть сидіти в тюрмі до кінця всіх своїх днів. Тому що це вже травма, і чим довше діти перебувають в Росії, тим гірше. От буквально. От годинник просто в зворотній, от тікає в зворотній напрямок. Поясни, чому? Дальше. Є різниця їм, що в Україні бути, що в Росії? Очевидно, є. Діти ж бачать і розуміють, що щось відбулося, їх звідкись вирвали, в якусь нову реальність їм починають будувати. Ті діти, з якими ми зустрічалися, які повернулися, це абсолютна недовіра до навколишнього світу. Тому що ти, ну, мало того, що ти ж, коли живеш в окупації, ти привикаєш до того, що довіряти не можна, зайвих слів говорити не можна, треба добре фільтрувати, що ти кому скажеш, і добре дивитися, а кому ти взагалі можеш довіряти, хто тут твій друг, а хто тут твій ворог. Це в окупації, да? Тут ти ще й вивезений в абсолютно іншу країну, з тебе всі щось хочуть, навколо тебе починають розвиватися якісь дії, події.
І дуже важко потім повернутися, тобто відкатати все до нуля, до позиції зеро. Базових настроїв. Дуже важко, бо є ті діти, які могли там і певні тортури проходити, або там допити. Якщо ми думаємо, що коли ми їх повернемо в Україну, їхні проблеми закінчаться, ми – ні. І ключовим тут має стати оце встановлення справедливості. Воно ключове, як для тих дітей, для тих батьків, для всіх тих людей, які стали жертвами, так і для міжнародної спільноти, і для інших тиранів чи диктаторів, які вважатимуть, що це нормально, можна так робити і ніколи за це не отримати покарання. Оце відновлення справедливості, воно надзвичайно важливе. І покарання, безумовно, всіх. Да, хто, це як ліки теж від цих травм? У когось може бути своя версія подій, хтось може в щось не вірити, в щось вірити, інтерпретувати по-різному, слухати різні інтерпретації. Пропаганда ж не спить, і діти там чують різні версії. Це має бути, як, не знаю, після Другої світової нацизм був засуджений, крапка. Немає ніяких дебатів. Це просто має зникнути, і за це всі отримають покарання. Так само і нам тут дуже важливо. Це був злочин, це міжнародний злочин, і за нього будуть сидіти всі винуватці. Ти виступала в ООН. Ти про це говорила їм? Да, це був захід, присвячений в рамках Генасамблеї, були сайд-івенти, присвячені різних цим. І це був саме захід, присвячений дітям, з акцентом на проблематику депортації і примусового вивезення. Ну, ми, як громадські активісти, ми говорили там, як громадські організації, про нашу роботу, про наші потреби, і підкреслювали те, що годинник тікає не на користь будь-кому. Чим довше затягування ситуації з поверненням, встановленням справедливості, визволенням території, тим однозначно гірше всім. Despite what these kids are going through because of Russian aggression. Попри те, що діти проходять у зв'язку з російською агресією, їхні голоси звучать не тільки страхом, але й силою. І це те, чого мене навчили діти – вірити у себе. Believe in yourself. Вас почули? Нам, звичайно, хочеться, щоб все було активніше, щоб ті організації, які мають мандат, їхали в Москву і відправляли поїздами назад наших дітей, тому що ми всі дуже чітко розуміємо, з України ніхто туди не може поїхати. Ну, ми, як громадські, туди не можемо поїхати, ніяка українська влада в це не може туди поїхати. Але ж є організації, які мають мандат міжнародні, да, там СРСІ, ООНівські, ну, тобто. Але всі точно розуміють про те, хто порушує права дітей, як порушують права дітей. Я думаю, що Україна і, в принципі, війна в Україні внесе багато, я думаю, коректив в те, як мають працювати міжнародні інституції в контексті захисту дітей. І ми багато працюємо над тим, щоб в усіх можливих міжнародних звітах, моніторингах розповідаємо всім все, що бачимо, заявляємо про все, що відбувається. І я думаю, що ми вплинемо на те, що будемо змінювати міжнародні інструменти. А оці голоси дітей? Вони є свідченням, вони є доказом, вони можуть бути використані? Чи діти не вважаються свідками? Ні, саме свідчення дітей зараз нотуються і передаються, і мають, да, просто вони мають бути зібрані в етичний, правильний, законодавством допущений спосіб. Тобто дитину не можна просто так брати, випитувати про все, що вона там пережила. І для того, щоб вони стали кейсом в міжнародному суді, вони мають і бути за... взяті відповідним чином, да, відповідною людиною, яка має право брати, да, тобто це все там от, прокуратура і так далі. Тобто іде робота, і ці всі свідчення, вони точно стануть свідченнями у справі, і голоси дітей, ну, будуть почуті. Іноді я відчуваю провину, що радію життю, поки в Україні війна. Про це ми говоримо з психологом. Він каже, ми це подолаємо. Не дивлячись на все, я рада, що можу знову посміхатися. Хочу попросити ще кілька ознак для батьків, які будуть дивитися це інтерв'ю. Коли треба бити на сполох, коли треба йти до вас, до вашого фонду, до психологів, шукати допомоги зовні. Якщо поведінка дитини різко змінюється. От, не знаю, ну, якщо була активна, стала пасивна. Так. Якщо от вже спала сама, а тут вже не спить сама зовсім ніяк.
От мама ж розуміє, да, зміна поведінки. Вона відчуває, що змінилося. Краще це не так не попускати. От краще тут прийти і проконсультуватися, що відбулося. Ну, поява зовнішніх ознак у дитини, які можуть, там, не знаю, заїкання, невротичні можуть бути різні такі прояви. Да? Або батьки бачать і розуміють, що була дуже яскрава травматична подія, ну, яку, скоріш за все, ну, точно не пройде повз. Да? Там, я не знаю, всі були в хаті, і бомба прилетіла в кришу, і ледве вижили. Ну, якби краще тут, да, не думати, що все пройде. Напевно, ні. Часто зараз бувають звернення саме від мам, від дружин військових, які загинули на фронті, і вони не знають, як про це з дітьми говорити. Угу. Якщо ви не розумієте, як сказати дітям про те, що батько загинув або безвісти зник, і ситуації бувають дуже різні. Наприклад, у нас був дуже там, да, кейс, коли батько безвісти зник, і місяцями можуть проводити ДНК-експертизу, і очевидно, що сім'я живе в трошечки вже ненормальному, да, стані. Тому тут краще, якщо бачите, що дитина дійсно дуже важко це переживає. До нас мама звернулася, тому що дитина відмовлялася вірити. Проте вона, але ні, він живий і все. Ну, тобто, це вже, ну, ти не знаєш, як, да, їй об'яснити, що це. І в неї був жорсткий протест того, що це сталося. Досвід війни в Україні отримали всі діти. Незалежно від того, чи ти був під бомбами, чи твій тато пішов в армію. Це досвід війни. Це взагалі професія номер один в Україні. Вже скоро стане соціальний працівник, педагог, психолог. Тому що це буде запит кожної практично родини. Ну, можливо. І цитуючи тебе ж, порада на завершення. Як не з'їхати з катушок? Не тривожитися сильно про завтра, тому що завтра ми не контролюємо, ми його не знаємо. Воно вже буде таким, як буде. Але сьогодні точно можна віднаходити дуже багато сенсу для того, щоб жити повним життям. Дуже багато. І якщо себе повертати в сьогодні, повертати в те, на що я сьогодні можу вплинути, що я можу сьогодні змінити. Я не буду відкладати покупку на колись дуже потім, а зроблю це сьогодні. Я не буду відкладати якісь важливі слова на дуже потім, а скажу їх сьогодні. Якщо повертати себе до ситуації сьогодні, повертається контроль. Бо ти дійсно можеш вплинути на те, що сказати. Ти дійсно можеш вплинути на те, що сьогодні зробити. Звичайно, там, розуміючи, що і майбутнє треба планувати, і все. Але зменшувати оту тривогу про майбутнє. Бо дійсно, коли думаєш про майбутнє, тобі здається, що все, життя вже, мабуть, в тебе не буде нормального, і все, будемо так от і жити, і горювати. А за цим можна пропустити і сьогоднішню прекрасну осінь і день без обстрілів. І нашу зустріч. Я дуже рада, що ти прийшла. Я дуже вдячна тобі за твою роботу і за ці 10 років. Найменше буде в тебе роботи, але... Най вам вдається все. Дякую.